У березні 2017 року його почали капітально ремонтувати. Кілька разів перекривали, навіть змінювали підрядника. Завершити роботу у запланований строк не вийшло. Дніпряни пильно стежать за розвитком подій і фантазують на тему, хто, скільки і навіщо взагалі ремонтують новий міст. На деякі питання нам відповіли його генеральні проєктувальники. 40 опор, 580 балок, майже 1500 метрів довжини. На момент будівництва у 1966 році це був найдовший міст у Європі. Працювали над ним усі профільні підприємства міста. Не вистачало якісних матеріалів, робочої сили, кваліфікації та часу. Да, по результатам прийомочної комісії було прийнято рішення, що мост построєн на достатньо високому рівні. Але не треба забувати, він построєн на високому рівні 60-х годів 20-го віку. У 2004 році капітально відремонтували проїжджу частину мосту. Замінювали асфальтобетонне покриття і частково гідроізоляцію. Остання на той момент вже зовсім вийшла з ладу, адже її строк служби становив 15 років. Ізоляція призначена для того, щоб атмосферні остатки, які падають на мост, щоб вони не проникали на поверхність прильотних строєнь. Вони стікали. Водотворне устройство, водичка уходила. У 13-му році провели обстеження і зрозуміли, що роботи на мосту чимало. На той момент вони ще не були условно настільки критичними, як предположимо, 2 роки тому. Накопилось дуже багато дефектів дополнительних. Плюс якісь дефекти, які раніше не були виявлені в силу там різних суб'єктивних і об'єктивних причин. Далі почали проєктування капітального ремонту, враховуючи виправлення усіх проблемних ділянок. Через те, що стара гідроізоляція не працювала як слід, була пошкоджена верхня бетонна плита мостових балок. Вода затікала на крайні балки і потрапляла у місця, де знаходиться арматура попереднього напруження. 10 пучків преднапряженої арматури. Кожен пучок состоїть із 24 проволок діаметром 5 мм. Это высокопрочная сталь, она сильно подвержена коррозии. Если туда попадает влага, моногенно начинает процесс коррозии. У випадку арматури попереднього напруження процес корозії є непомітним. Його неможливо передбачити. Балок із пошкодженою арматурою виявилося 13. 3 з них вже замінили, відновити їх було неможливо. Решту мають посилити спеціальними вуглецевими стрічками, що їх клеюють у вирізані на балці канавки. Найскладніше було вимінювати ці балки, тому що там монтаж дійсно складний був, 2 кранами працювали. Це технологічно вкрай складна і небезпечна операція. Завжди є така небезпека втрати тих балок під час монтажу. Ці 3 балки, які зготовили завод МЖПК, зготовили з великими трудностями. Ці углеродні ленти, звісно, їх немає, це Японія готує. Вона і на Європу готує, і у неї вказалося зготовити це. Устройство усиления этими лентами оказалось дешевле, чем изготовить балку и заменить ее. То есть это где-то на полтора раза дешевле. Крім того, в аварійному стані були декілька опорних вузлів. Робочі видалили слабкий бетон і заіржавілу арматуру, посилили приопорні ділянки і закрили новими сучасними матеріалами. В місцях розриву пучків знаходили перчатки, ветиші, якісь бітові предмети. А в ряді міст просто неприбрежений бетон. Тобто ще видно, була велика спешка, або недобросовісне відношення людей до цього. Наразі будівельники завершують роботи з посилення аварійних балок і запобігання розвитку корозії. На одній полосі мосту укладають вирівнюючий шар, потім гідроізоляцію і асфальт. Нова ізоляція має прослужити вже 30 років. Міст закритий для руху транспорту до Дня міста, що він припадає на 14 вересня. Движение транспорта, оно влияет на твердение бетона. Это во-первых. Во-вторых, для того, чтобы выполнить работы пескоструйные, которые там остались, очистить барьеры ограждения и те работы, которые выполняются, при движении транспорта их невозможно осуществить, потому что это бы пыль, вот этот песок, он, наверное, жители, да, пескоструйные очистить. Это было бы на машинах, это повреждение машин. Інженери кажуть, якби міст перекрили з самого початку ремонту, роботи можна було б завершити за 24 місяці, не враховуючи зимовий період. Точно передбачити строки з самого початку було неможливо. З цим погодилась Держекспертиза і київські представники Державної архітектурно-будівельної інспекції. Ні експертиза, ні інститут, ні всі прибори, які у нас є,
ультразвуковые, это их просто не увидишь, потому что там простой бетон, бетон он по плотности неплохой, но по прочности слабоват. Если он там снизу он более-менее прочный, чуть-чуть копнешь, там он рыхлый. По этим срокам строительства, которые сейчас озвучены, составлен календарный график. Это все реализуемо, это возможно, даже с учетом жестких требований по технологии выполнения работ. Так что пусть горожане не переживают, выполнено будет все в срок, вовремя, с соответствующим качеством. Мы постоянно следим за качеством строительства моста, больших претензий к подрядчику нет. Георгій Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.